В День державного прапора у Броварському парку «Перемога» відбулося урочисте підняття синьо-жовтого стягу на найбільшому флагштоку Київщини висотою 72 метри. Як це було, розповість Ася Хазова. Великий і маленькі прапори, вишиванки, жовто-блакитні кульки, військовий оркестр та усміхнені люди. У Броварському парку «Перемога» святкують День державного прапора. Надія приїхала на свято разом із дітьми. Каже, що їй дуже подобаються зміни, які відбулися у місцевому парку. Дуже гарно зробили, все побудували дуже швидко, все красиво, все обновили. І у нас тепер є новий наш високий, гарний, здалеку видно наш прапор. Ми всі чекали на цю подію, готувалися. Це місто дійсно достойне, це європейське місто, місто, яке крокує вперед з усією країною, розвивається. І тому саме в нашому місті це така честь нам, що в нас така визначна подія і відкривається такий флагшток, прапор, український прапор наш піднімається саме в нашому місті. Урочистості розпочалися з онлайн-привітання Володимира Зеленського, який у той момент перебував у географічному центрі України, що на Черкащині. За словами голови Київської обласної державної адміністрації Василя Володіна, у Броварах майорітиме найбільший прапор області на знак поваги до українських захисників. Вірю, що він стане точкою єдності всіх наших жителів і нагадуванням про те, якою дорогою ціною нам дістається наше мирне та вільне життя. Підполковник Збройних сил України Віталій Баранов вважає, що наш синьо-жовтий стяг є символом слави багатьох поколінь українців. На превеликий жаль, сьогодні український прапор, прапор кольорів мирного чистого неба і золотистого пшеничного поля, залитий кров'ю найкращих синів нашого народу і окроплений святими сльозами матерів. Ми, українці, продовжуємо сплачувати високу ціну за право називатися нацією гордих, вільних і відповідальних громадян. Український прапор – це не про офіціоз, а про об'єднання, історію, культуру та свободу. Протягом 2021 року за ініціативи президента у кожному обласному центрі будували нові щогли, аби сьогодні урочисто в один і той же час підняти державний прапор на території всієї України. Ася Хазова, Ірина Гойнік. Новини «Правда тут».